На черговому засіданні виконавчого комітету члени виконкому традиційно затвердили перелік творчо обдарованих дітей та смілянських юних спортсменів, які за результатами своїх досягнень у першому півріччі будуть отримувати стипендію міського голови. Грошові винагороди призначаються і їх творчим керівникам та тренерам. Проте цьогоріч вирішили відзначити більше дітей, ніж зазвичай. Традиційно, за підсумками першого півріччя 2023 року, ми зараз визначаємо кандидатів на вручення стипендії міського голови. За результатами роботи від керівників закладів, а саме від дитячої нацької спортивної школи, а також від різних громадських спортивних організацій, загалом надійшло 24 клопотання. Проте у положенні прописано, що стипендію міського голови можуть отримати лише 15 кандидатів. Тому напередодні комісія ретельно вивчала всі ці клопотання, було відібрано 15 кандидатів, але водночас комісії одноголосно було вирішено, що жодний провідний спортсмен міста, звісно, не може залишитися без нагороди. Тому і інші провідні спортсмени також будуть отримувати нагороду, грошову винагороду, але це вже будуть із фонду всеобучу закладів освіти, там, де вони навчаються. Тому прошу вас розглянути список кандидатів на вручення стипендій, їхніх керівників і підтримати, звісно. Це аналогічне рішення, тільки цього разу клопотання надійшли від керівників закладів загальної середньої освіти. Надійшло 38 клопотань і знову ж таки є положення, де ті чітко прописано, що має бути лише 15 кандидатів. Отже, ці 15 кандидатів було відібрано, і знову ж таки комісія вирішила, що і інші діти також потребують грошової винагороди. Отже, вони їх отримують, але з фонду всеобуча. Звісно, яким чином відбиралися ці кандидати? В першу чергу увага приділялася тим дітям, які зайняли призові місця на міжнародному та всеукраїнському конкурсах. Це були в першу чергу всеукраїнські конкурси, а також наукові роботи учнів-членів Малої академії наук України. Всі решта отримують грошові винагороди, як я вже сказала, з фонду всеобуча. Ми їх рекомендували для нагородження і до отримання стипендії обласної військової адміністрації. Вони там будуть розглянуті. Якщо якась із дітей там не отримає ту стипендію, то ми повернемося до розгляду і тоді перепризначимо нашу грошову винагороду.